Свято Великодня – традиції святкування. Завжди насторожі – робота прикордонників. Пізнаю Жанську долину, принади краю. Лікарню у спільну власність, оплата комунальних платежів. Також дивіться про оновлене відділення Тячівської райлікарні, про реабілітацію ветеранів війни, які рішення приймали мукачівські депутати та де саме планують зводити новий аеропорт на Закарпатті. Про це і не тільки у підсумковій програмі «7 днів».